П'ятий президент України Петро Порошенко закликав не визнавати результатів виборів у Росії, які відбуваються у тому числі в окупованому Криму та Донбасі. Порошенко зауважує, що світові лідери не мають бути осторонь, а українська влада повинна вимагати від них посилень санкцій через масову паспортизацію українців на територіях так званих ЛДНР. Нагадаємо, що з 17 по 19 вересня відбувалися вибори до Російської Держдуми. Зокрема, українців, які мають російські паспорти, масово вивозили на голосування до Ростовської області, а в окупованих українських містах проводили електронне голосування. Слід добиватися посилення санкцій проти Росії за систематичне невиконання мінських домовленостей, за незаконну паспортизацію та за електоральну анексію. І головне за те, що лише за 2.5 роки так званого перемир'я Росія вбила на фронті понад 200 українських воїнів. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавите найважливішого.